Пане Сергій, от з початку жовтня місяця росіяни дуже активно обстрілюють Одесу і Одещину, особливо це 9 жовтня, де велика кількість жертв є, тому що, я так розумію, що вони б'ють і по суднах, вже які йдуть, цивільних суднах, які йдуть не під українським прапором. Мета ворога очевидна на сьогодні, що він намагається, скажімо так, зашкодити нашим морським коридорам, які йдуть з портів Великої Одеси, тому що всі прекрасно розуміють, і ворог тут не виняток, що це, ну, скажімо так, проект, який сьогодні реалізовується завдяки українським морським коридорам, він має не просто значення для України, він має значення для всього світу. Для Європи, звичайно, це і бізнесовий проект, якщо ми говоримо суто про морських перевізників, звичайно, це поповнення нашого ресурсу, якщо ми говоримо про Україну, це те, що дозволяє поповнювати бюджет, ну і, власне, робити ці витрати, відповідно, на відбиття російської агресії. Але, звичайно, ворог намагається ці інструменти використовувати для того, щоб, я перепрошую за слово, але грати або впливати на, в тому числі, і продовольчий всесвітній ринок, тому що це зерно. Нові, це українська агропромислова продукція, це всесвітня продовольча безпека. І от, власне, тут росіяни хочуть цим інструментом змусити, на мій погляд, наших партнерів, перш за все, менше, скажімо так, займатися цими проектами, менше заходити в порти Великої Одеси, ну і якимось чином переключитися на Російську Федерацію для того, щоб брати агропромислову продукцію, зокрема, ми говоримо про зернові, саме у росіян. Тим більше, що Росія може тут маніпулювати нашим краденим українським зерном, яке було вирощено на тимчасово окупованих територіях. Вирощено під час окупації, але це залишається українським зерном, вирощеним на українських землях. Тому ця мета є найголовнішою. Відповідно, ринок реагує, відповідно, це реагує страховий ринок. Можливо, не всі судновласники можуть, як кажуть, оцінити, ну, скажімо так, потягнути ці тепер логістичні транспортні. Переривається зв'язок. Вас чути, все добре. Чути, так? То не всі, скажуть так, можуть йти на такі економічні здорожчання, відповідно. Ну, тобто, має бути менше заходжень. Це те, що планує ворог і те, на що він намагається впливати. Я думаю, що ця причина є основною. Ну, власне, намагання ударити по енергетичній інфраструктурі. По цивільній інфраструктурі, тероризувати місцеве населення. Це те, що залишається теж у пріоритеті у росіян. Пане Сергій, якщо говорити про південний напрямок масштабніше, так, от речник оперативного цього напрямку, так, наших військових, Волошин каже, що ворог активізовується. А де ці напрямки? Тому що окремо згадується про якісь катери росіян, які вони з тимчасово окупованого Криму, Західного берегу, перекидають до Кінбурзької коси. Чи справді вони мають цю змогу робити? І наскільки реально ситуація загострюється на півдні нашої країни? Ну, мова тут йде перш за все про Придніпровський напрямок. То підтвердженням цих слів мого колеги пана Волошина є те, що, зокрема, минула доба принесла 9 боєзіткнень саме на Придніпровському напрямку. Теж тут очевидна мета ворога – намагання заволодіти тими островами, які є по Дніпру, для того, аби ще більше контролювати, намагатися тиснути ще більше на правобережжя, на правий берег. І тут очевидна мета і терористичних ударів ворожих, бо дуже активно дрони використовуються саме проти цивільного населення, артилерійські удари по Херсону, по тих, ну, зокрема, там Антонівка, наприклад, по тих локаціях, які є найближче до Дніпра, для того, щоб знелюдити від наших громадян, від того, щоб вони там знаходилися, і потім ще більше активізуватися в цьому напрямку різними ударами з різних видів озброєння. Так от, по Придніпровському напрямку, я вже сказав, що така інтенсивність атак, штурмових атак, вона зросла. Дійсно, є інформація про те, що Кінбурзька коса зашевелилася, тому що ворог там, на жаль, знаходиться, не дивлячись на ті втрати, які він несе після відповідних ударів або рейдів нашого, зокрема, головного управління розвідки Міністерства оборони України або, відповідно, інших ударів артилерійських, наприклад, в тому числі, і намагаються контролювати в тому числі оцю локацію, де Дніпро впадає в Чорне море. Що це є? Підготовкою до якихось можливих там наступальних дій? Я думаю, що ситуація буде з'ясовуватися і прояснятися вже найближчим часом, але ця активізація дійсно у ворога на сьогодні є.
Пан Сергій, якщо згадувати удари по тимчасово окупованому півострову, в Криму Феодосії був смачнежний приліт в нафтобазу, де 8 з 12 ліквідовано резервуарів, ну і кажуть, там пошкоджена також серйозно навколишня інфраструктура. Хотів би запитатися, наскільки це боляче для окупанта і наскільки важливим була ця нафтобаза для росіян Феодосії? Ну, по-перше, виходить з того, що їх такі дві великі, це Севастополь в тому числі, це не натяк, я сподіваюся, такий же удар буде сплановано і ефектно проведено також по, і ефективно, найголовніше, по Севастопольському, по Севастопольській базі. Що стосується Феодосії, наразі сказати в абсолютних цифрах, мабуть, ніхто не візьметься, принаймні поки що, але у такому відсотковому відношенні можемо говорити про те, що приблизно дві третини цієї бази вони, ну, принаймні, зазнали ушкодження або знищені. І тут вже мова йде не лише про резервуари, тому що це зрозуміло, це те, що очевидно, кількість пального, а мова йде також і про удари по інфраструктурі. Це надзвичайно важливо, тому що нафтопереробна галузь, вона вимагає в тому числі постачання підсанкційних якихось матеріалів і тих, яких або обладнання, якого у Російської Федерації немає. Тобто вибуває Феодосія в цьому плані зі строю. Наскільки? Я думаю, що цей проміжок часу не вимірюється тижнями або навіть місяцями. Ну, сподіваюся, трошечки більше, принаймні, якщо вони ризикнуть це робити наразі. А що стосується, наскільки це буде відбуватися на Південному фронті, я думаю, що зараз це перш за все може відбитися на цивільних окупантах, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму. Тому що все, що є у цивільних, воно буде забиратися на російську армію. Але в будь-якому разі це суттєве пошкодження. І тут головне ще один момент. Я зараз навіть не про російське ППО, яке нічого не піймало, не бачило і не працювало в той момент, а про ту логістичну, про той логістичний ланцюг, який сьогодні вимальовується. Ростовська область, Краснодарський край, НПЗ, потім паромні переправи, які займаються логістикою саме пальномастильних матеріалів, це залізничний шлях в тому числі, і потім вже, як кажуть, наш берег, уже Феодосія, там, де була ця нафтоперевалка, перевалка нафтопродуктів. І далі вже буде якраз кінцевий результат, це те, де те пальне мало надходити. Тому сподіваюся, результативність вона буде відбуватися на фронті, в тому числі, що з пальним у ворога може стати, ну, трошечки скрутніше. Пан Сергій, хотів би згадати про Придністров'я, тому що буквально через тиждень, 20 жовтня, відбудуться президентські вибори в Молдові, і Росія вливає мільйони, мільярди для того, аби дестабілізувати ситуацію. Чи на цьому напрямку є якісь очевидні зміни, якісь зрушення, якісь спроби окупантів впливати і на цей регіон? Ну, та ще робота відповідно там проводиться, інформаційна, в тому числі, це очевидно. Чи можливі провокації, я думаю, що спецслужби про них тим більше знають, що дійсно неможливі, тому що вливаються кошти, і росіянам необхідно, щоб там було джерело напруги. Що стосується дій Молдови, я можу відзначити з таким стороннім, звичайно, поглядом, що врахували певні помилки свої і зараз активно працюють над тим, щоб оцю російську пропаганду зменшити її вплив на учасників виборчих процесів, перш за все, тому що мова йде про те, що відповідні пабліки закриваються або закриті вже, і телеграм-канали, в тому числі, і там інші соціальні мережі, причому суто проросійські, які мали вплив на місцеве населення. Ну і, звичайно, Молдова не, перепрошую за слово, повелася на якісь там пропозиції невизнаного Придністров'я, ну які можуть бути пропозиції від незрозумілого формування, так, тим більше там окупанти діють, про те, що якісь референдуми треба проводити щодо подальшого вступу Молдови в Євросоюз. Я думаю, що для Молдови певним чином це, ну, така година ікс, і вони гідно пройдуть. Сподіваюся, ті поради, які вони отримують від своїх партнерів, союзників, я думаю, що Молдові стануть цього разу у нагоді. Звичайно, для нас буде знято в будь-якому разі за певний час, можливо, і це джерело напруги, тому що це окупована територія. Я бажаю Молдові, щоб вони це питання нарешті закрили.